Вітаю всіх, кому не байдуже життя України. В ефірі програма «Актуально» та її ведуча Тамара Карпенко. Хто володіє інформацією, той володіє світом, казали мудреці. З появою інтернету, напевно, багатьом може здатися, що час книжок, а головне бібліотек, відійшов у минуле. Високі технології замістили звичайні книжки. Сховища книг стали справді лише сховищами. Втім, хочу вас запевнити, ситуація нині зовсім інша. І особливо у сільській місцевості. Чи можуть перетворитися вітчизняні бібліотеки на центри громадського життя? Про це сьогодні ми говоритимемо у студії. Наші гості – президент Української бібліотечної асоціації Ірина Шевченко та директор програми «Бібліоміст» Матей Новак. Панове, я вас вітаю у нашій студії. Отже, сьогодні ми говоримо про бібліотеку. У нас, напевно, бібліотеки працюють, хоча мені здається, що все ж таки їх кількість, мабуть, десь що зменшилася от з появою інтернету, з появою високих таких технологій. Чи ні? Як ви скажете, Ірино? Звичайно, ні. Кількість бібліотек в Україні приблизно та, що й була, і 10, і 15 років тому. Якщо ми будемо вивчати статистику, або принаймні поцікавимося, якою є такі показники статистичні, то ми побачимо, що кількість бібліотек, можливо, трошки зменшилася, але не наскільки, щоб ми говорили про те, що вона значно зменшилась. Таке невеличке зменшення бібліотек ми пов'язуємо з тією ситуацією соціально-культурною, демографічною, економічною, яка є в Україні. Ми знаємо, що зменшується кількість населення, зменшується кількість населених пунктів в Україні, змінюється мапа України, відповідно, можуть закриватися бібліотеки, особливо в сільській місцевості, можуть об'єднуватися бібліотеки районними з міськими. І це нормальна ситуація, це живий дуже процес, але сказати, що кількість бібліотек зменшилася кардинально, бо ми маємо якийсь занепад мережі, то це ні. Сьогодні український читач, він відрізняється від читача, українця-читача минулого століття. Так, звичайно, це також живий процес. Люди змінюються, змінюється ситуація, змінюється світ, змінюються пріоритети, змінюється суспільство взагалі, то змінюється читач. Читач потребує нині іншої інформації, читач потребує нині іншого сервісу бібліотечного, читач потребує іншої швидкості обслуговування, читач взагалі потребує іншого середовища, можливо, бібліотечного. І добре, якщо в нас є такі бібліотеки, такі приклади, які встигають йти в ногу з цими вимогами, і якимось чином пропонують читачам те, що вони хочуть. Ну, от я знаю, для того, щоб наші бібліотеки йшли в ногу з часом, з'явилась програма в Україні «Бібліоміст». І ви, господин Матей, представляєте цю програму в Україні. Вона з'явилась як давно в Україні? В Україні програма «Бібліоміст» реалізується приблизно 2 роки. І які вже є якісь успіхи? От ви знаєте, в яких-то бібліотеках, що ваша програма прижилась? Так, поки що я могу сказать, что в рамках программы «Библиомист» было оборудовано примерно 200 библиотек по Украине с компьютерами. И эти библиотеки сейчас предоставляют интернет как бесплатную услугу. А в то же самое время в рамках программы происходит тренинг библиотекарей, которые работают именно в этих библиотеках, чтобы сами научились работать с компьютерами и опять же предоставлять интернет как новую библиотечную послугу. На будущее, на следующих несколько лет, количество библиотек, которые програма обслуживає, це значительно виросте. Пані Ірино, а як взагалі бібліотекарі сприйняли цю ідею комп'ютеризувати нинішні бібліотеки? Як вони це? Ну, не, я думаю, що не всі бібліотекарі, на жаль, особливо в сільській місцевості, з комп'ютером, що називається, на ти. Їм довелося, мабуть, щось вивчати, просто елементарне користування, як користуватися комп'ютером, а тут треба не лише для себе, а ще для читача, так, щоб він задовольнити усі його потреби. Ви знаєте, я думаю, що варто зазначити, що програма «Бібліоміст» розрахована перш за все на публічні бібліотеки. Оскільки мережа бібліотек в Україні різноманітна, вона включає бібліотеки різних систем і відомств, бібліотеки різних типів, різного призначення, то саме для публічних бібліотек призначена ця програма «Бібліоміст». Дуже добре, я думаю, було вибудовано менеджмент цієї програми з огляду на те, що це не є обов'язковим якимось для участі кожної бібліотеки. Програма оголошує конкурс. І в цьому, власне, перевага і така, ви знаєте, ну, як мені здається, філософія, через те, що бібліотеки мають самі виявити бажання, працівники бібліотек мають обрати цей шлях, чи працювати їм в програмі, чи писати їм сюди проєкт, чи виявляти бажання. Тому, якщо вони вже стали на цей шлях, то вони певним чином демонструють готовність. А взагалі, наскільки, як багато бібліотек готові сьогодні і хочуть долучитися до комп'ютерної бібліотеки, я б сказала так, до глобальної бібліотеки?
Мережа публічних бібліотек в Україні нараховує близько 18 тисяч бібліотек. Це починаючи від бібліотек невеличких сіл, закінчуючи бібліотеками національного рівня, бібліотеками обласними, науковими. Тому з цих 18 тисяч бібліотек, за наслідками дослідження, яке проводила наша Українська бібліотечна асоціація в 2008 році, це було таке національного масштабу велике дослідження, ми побачили, що близько 30% бібліотек в Україні, це з цих числа 18 тисяч, продемонстрували готовність взяти участь у програмі. По-перше, це не лише бажання самих бібліотекарів, це ще інші можливості, якими бібліотека повинна володіти. Це наявність і приміщення, і його технічне оснащення, і той санітарний стан, і все інше. Тому 30% з 18 тисяч. Ми вважаємо, що це достатня кількість готових претендентів. Інша також справа, як персонал цих бібліотек відноситься до самої програми і до можливості участі в неї. Я так розумію, що бібліотека, якщо вона має відповідати певним вимогам, вона, очевидно, має мати певне належне фінансування. Інакше за рахунок чого вона може мати нормальне приміщення, нормальні умови для обслуговування читачів? Звичайно. У нас державне фінансування бібліотек на якому нині рівні? У нас бібліотеки фінансуються з місцевих бюджетів. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, бібліотеки відносяться до тих інституцій, які фінансуються з місцевих бюджетів, так як школи, лікарні, вся бюджетна сфера. Сільська бібліотека, сільського бібліотека, бюджету, скажімо так, районного. Я поставлю б тоді інакше питання. Чи фінансується нині українська бібліотека за нормальним принципом? Чи це не є принцип залишковий, коли залишилися в місцевому бюджеті там якась певна сума грошей? Ну добре, віддамо тоді місцевій бібліотеці. У нас так наскільки поширене це явище? Ну, я би так не сказала, що це є залишковий принцип. Це, звичайно, фінансується бібліотеки недостатньо. Бюджетування і весь бюджетний процес – це дуже складна сфера. І, власне, фінансування відбувається відповідно до потреби. Вірніше, не так. Бюджети бібліотек складаються відповідно до потреби самими директорами бібліотек. Місцева влада потім має це профінансувати. Як бібліотека зуміє відстояти ті чи інші статті свого бюджету, це вже справа, знову ж таки, бібліотекаря, відношення до неї представників місцевої влади, місцевих депутатів, районних чи селищних рад. Статистика загальна, можна сказати, що бібліотеки фінансуються 50-60% в залежності від потреби. Обов'язково фінансуються всі комунальні витрати, як ми знаємо, це захищені статті і заробітна плата працівників бібліотек. В дуже багатьох регіонах фінансуються послуги зв'язку, оскільки за програмою Бібліоміст надає комп'ютерну техніку, а підключення до інтернету і проплата саме інтернет-послуг має здійснюватися з місцевого бюджету, з бюджетів бібліотек. Тому працівник бібліотеки, який буде надавати ці послуги, як він вже фінансується захищено, то він вже працює на Бібліоміст, на цю ідею, на програму доступу до інформації, то це ми можемо сказати, є вклад українських бібліотекарів. Про, власне, і послуги зв'язку, які ж також бібліотека, якщо вона бере участь в проєкті, то обов'язково місцева влада надає певні гарантії, листи, зобов'язання, що вони будуть це фінансувати. Зараз ми розпитаємо керівника програми. Господин Матай, от скажіть, бібліотеки фінансуються, от тільки що нам було сказано, всього лише на процентів 60. Щоб присоединиться к вашій програмі, бібліотека должна соответствовать определенным критеріям і требованиям. Как вы даете какие-то уступки? Но если библиотека очень хочет иметь этот компьютер и очень хочет присоединиться к вашей программе, но какое-то требование из этих требований она не может выполнить. Как вы поступаете в такой ситуации? Так, мы на данный момент в принципе никаких уступков не даем, а это по причине, так как Ирина сказала, на Украине в принципе пока что есть достаточно библиотек, которые могут совершить все эти требования, которые нужны как минимум для того, чтобы работать с нашей программой. Это технические требования, это свет, электричество, все должно работать хорошо, должен быть как минимум один библиотекар на полную ставку, чтобы компьютеры могли быть для людей 8 часов в день, например. И должна быть готовность пройти наши тренинги. И в принципе есть достаточно библиотек на Украине, которые... Но если вы озвучили только эти требования, то мне кажется, что больше должно быть, чем 30% готовы вот, библиотек присоединиться к этой программе. Мне кажется, оплатить электричество, иметь одного библиотекаря на полную ставку, это достаточно нормальные и приемлемые требования.